Привіт, друзі! То в якій же ж зараз зоні знаходиться Польща в українських списках та деталі сьогоднішньої конференції, яка відбувалася в Польщі? Відразу на початку хотів би вам, друзі, сказати, що в Польщі на майбутній тиждень не буде відбуватися ані послаблень, ані посилень карантину. Тобто все залишається поки що. Без змін, але деякі зміни все ж таки будуть, можливо, присутні. А саме, як ви знаєте, що на даний момент головне, щоб у вас в Польщі був прикритий рот та ніс і поліція не буде причіплятися до вас. Але як наголосив Адам Нідзельський, а саме міністр охорони здоров'я Польщі, що в найближчий термін вони планують змінити це. А саме, Будуть тільки дозволені маски і маски, які потрібно буде носити. Вони будуть рекомендувати, які найкращі, є, тобто кращих виробників, а які гірші. Тобто у вас буде залишатися право вибору. Ну, але ви будете зобов'язані носити лише маску, жодного шарфа, хустки і так далі. Ви не зможете прикривати цим ніс. І рот, звичайно. Яка ваша думка, друзі, на цю тему? Можете написати про це в коментарях. І також він зазначив, що ті люди, які дістануть щеплення, а саме дві давки, тобто повне щеплення від коронавірусу, то ці люди при поверненні з будь-якої країни до Польщі будуть звільнені від проходження самоізоляції. Але на хвилиночку, друзі. Хіба зараз ці громадяни, тобто взагалі Європейського Союзу, які приїжджають з інших країн до Польщі, зобов'язані проходити самоізоляцію? Мені здається, що ні. І також ще одною перевагою людей, які дістануть щеплення, а саме дві давки, буде те, що вони зможуть перебувати в групах більше п'яти осіб. Бо якщо на даний момент дивитися, то згромадження до п'яти осіб взагалі є максимальним. І більше як п'ять осіб, тільки може бути родина, якщо вони проживають разом, ну і інше. Я думаю, що ви вже про це чули і раніше. Також Адам Нідзельський нічого не повідомив про майбутнє послаблення або ж посилення карантину. Я гадаю, що на наступний тиждень, приблизно в четвер або ж п'ятницю, можливо, буде виступати прем'єр-міністр Польщі Муравєцький, і тоді він повідомить про нові посилення або ж послаблення карантину в Польщі. Тобто, ви, друзі, почули: кордони не закриваються, ані немає посилень на кордонах, або ж якихось інших змін, про які. Говорили інші ютубери. Ну і також, друзі, хотів би вам повідомити, що станом на сьогодні, на 19 лютого, в Україні змінилися списки червоних та зелених зон. І хотів би вам повідомити, що Польща залишається і надалі в червоному списку. А це означає, що при поверненні з Польщі в Україну ви будете проходити самоізоляцію 14 днів, ну або ж при в'їзді до України здаєте тест. Від на коронавірус ПЛР тест хочу нагадати. Ну або ж по місцю проживання вашого здаєте. Не пізніше 48 годин, ну і так ви звільнитесь від самоізоляції. Ну або ж другим способом обійдете звільнення від самоізоляції. Ну що ж, друзі, а нам з вами залишається тільки чекати на нові послаблення. Як ви бачите, що з масками поки що жодних послаблень не буде, а нас заставлять ще їх купувати і в більшій кількості, якщо ми цього раніше не робили. З усієї конференції та інформації, яку я зміг зібрати за останній тиждень, я поділився сьогодні із вами, тому закликаю і вас написати свою історію. Відносно проходження карантину або ж самоізоляції, або ж кордону, як вам вдалося це зробити, або ж як здати тест, як вам його надіслали, ну і інші моменти, якими ви можете з нами поділитися, за що ми будемо дуже вдячні. Тобто пишіть все це в коментарях під відео. Ну а на сьогодні, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.